Запрошуємо всіх шанувальників футзалу на перегляд заключного поєдинку вечора, в якому зустрічається представник, відзначити від 55-го номера Анатолія Жмакова. Той пробиває у протихід. Четвертий представник цього квартету. Передача вперед. Николишин перекриває Данікут. Ще би трішки. Знову перша четвірка. Є можливість удару. Непогана спроба. Помиляється Сливар. Порушення правил не було. Потрібно забивати. Браво! Кунський. Дуже елегантно пройшов суперника Іван Кунський, Терлецького в тому числі простріл. Пурство. Анатолій Жмаков біжить вперед, може завдати самотужки цього удару. Гол! Тут, власне, Хвалько забиває під номером 31. Браво! Павло Хвалько. Навіть найціннішим гравцем у деяких протистояннях втрата м'яча. Терлецький, його удар, Хандога, браво. Николишин, Терлецький вільний, віддайте ж йому передову, для чого? Запитання. Батуга, і зараз важливо не пропустити, Жовтовський. Мозговий, його удар, немає голу. Праворуч, на клипка, Олег. Слив, помилка, удар, гол, Жовтовський. Олег Клипко. Невдала поперечна передача. Добрий далеченько, але якщо добряче прикладеться до м'яча, є передумова. Удар ближній кут! Хвалько та Жмаков вирішують між собою, хтось завдасть цього удару. Передача Терлецький над воротами. Потрібно залишити зараз на землі, це вдалося зробити Новаку. Атакує Мозговий. Близько. Зараз Кунський, зручна позиція для удару. Іван пробиває по центру, сейв на добивання. Гравці співвідношення. Реалізації і всіх інших речей. Удар, Сливар, гол! 2-1, Володимир Габра тут же пропускає. М'яч у ближній кут. Гравці водночас. Зараз передача. Новак, Кунський, удар! Намагалися зловити на рідову передачу. Терлецький, другим темпом атака. Терлецький, удар, голу немає, як же ж. Дальну зону Терлецький проти Кунського. Хороша атака, Жмако, потрібно забивати удар, сей від Габри. Залишився Крулий під контролем у В'яз. Новак з лівої, під поперечку, пушок, нам скажемо, відверто. Прикро втрата, є можливість удара по воротам, Новак не забиває. Демонструє техніку, віддає передачу, удар! Вирішив прийняти саме на себе. Дав передачу на Олега Клипка. Той хоче пробити цієї відстані, непогана спроба, як на мене, трішечки нижче. Лише. Прикра помилка, Жовтовський, вихід 2-1, потрібно забивати Мисько. Чудово. Зелено-білим снаряд. Пушак сьогодні з Таргом Терлецьким. Можна віддати пас, Андрій шукає продовження. Удар, гол! Ну все, можемо завершувати випуски Марвела і Спайдермена, адже зняв не тільки павутину, а й прибив. Андрій Наконечний відраховує секунди, проведені на цю атаку. Удар, стійка! Хороший кіперу. Тут без фолу Новак. Пробиває з незручної, як на мене, позиції. Бажано перемогу. Вечір для вас відкоментував Олег Чуни. Збережіть один одного. Підтримуйте Збройні Сили України. Зустрінемось!